Дорогі українці, дорогі українки, сьогодні дуже особливий вечір, святвечір. Це унікальний час, який має особливий дух, свою особливу магію для усіх нас. Бо цей вечір насправді про усіх нас, про все те, що робить українців українцями. Це любов до свого дому, свого коріння і традицій. Це щастя, коли збирається уся сім'я за столом. Коли нарешті зустрілись, обійнялись, спитали один в одного, як ти? Все це завжди було невід'ємними атрибутами нашого Різдва. Але четвертий рік поспіль, четвертий рік повномасштабної війни за незалежність, все це прагнуть у нас забрати. І все це ми захищаємо сьогодні, свою землю, свої родини, те бажане відчуття спокою і миру в своєму домі. Коли нам тепло, коли нам смачно, коли ми разом. І попри все, ми разом і сьогодні. І так буде і сьогодні, бо немає значення на відстані чи наживо українці разом. І ось це відчуття у нас ніхто не відбере. І ось це відчуття дає нам надію, дає нам все це і допомагає триматись попри все. Ми відзначаємо Різдво у важкий час. На жаль, не всі з нас в цей вечір вдома, і не в усіх, на жаль, є дім. І не всі, на жаль, сьогодні з нами. Та попри всі біди, які принесла Росія, вона не здатна окупувати чи розбомбити найголовніше – це наше українське серце. Це наша віра один в одного, і це наша єдність. І тому мільйони з нас сьогодні чекатимуть в небі першу зорю. В небі Києва, Закарпаття, в небі Одеси чи Куп'янська, де б не були, українці сьогодні разом. Відзначають Різдво в одну дату, як одна велика родина. Безумовно, часи війни змінили нас. І не так зараз важливо, як ми прикрашаємо свій дім, а те, як захищаємо його. Майже немає значення, які страви на столі. Важливо, які люди за столом. І щоб ті, хто зараз нас захищає і не може бути поруч вдома, були на зв'язку, щоб почути їхній голос, хоча б на хвилинку, отримати найцінніше повідомлення. У мене все добре. І радість приносять не яскраві ілюмінації, а просто світло в наших оселях та всередині нас. І ми щасливі, коли чуємо музику Різдва, але ще більше, коли не чуємо музику зла. Не чуємо пролітаючих над головою дронів і ракет. Напередодні Різдва русські вкотре показали, хто вони насправді. Масовані обстріли, сотні шахедів, балістика, кинджали – все було. Так б'ють безбожники, так роблять ті, хто не має абсолютно нічого спільного з християнством і будь-чим людським. Але ми тримаємось, ми підтримуємо один одного, і ми молимося сьогодні за всіх, хто на фронті, щоб повернулися живими, за всіх, хто в полоні, щоб повернулися додому, за всіх наших загиблих героїв, які захистили Україну ціною життя, за всіх, кого Росія загнала в окупацію, кого змусила поїхати, кому важко, але вони не втратили Україну в собі, а отже, їх ніколи не втратить Україна. Ми сьогодні пліч-опліч, ми не загубимося в темряві. Наживо чи подумки ми привітаємо одне одного, ми обіймемо і зігріємо одне одного, подзвонимо батькам, поцілуємо дітей міцно, обіймемо своїх рідних і, звісно, згадаємо усіх своїх. І допоки це все живе у наших серцях, допоки живе людина всередині нас, допоки
не згасла ця наша віра. І це таке просте, але сильне людське бажання жити. Доти жодного зла немає шансів. І зайвий доказ цьому – наші прекрасні дітки, які в ці дні збираються разом, переодягаються у різні вбрання і йдуть, так само як колись, сповіщати людей про радісну новину – народження Сина Божого. І так само, як колись, ми відкриваємо свої двері і відкриваємо свої серця, і ми бережемо ці свої традиції, так само, як колись всі разом співаємо свої колядки. І це так важливо і цінно, що все це збереглося, не зникло, не стерлось, не забулось і продовжується, і живе. І поки так відбувається, доти не зникли ми, доти життя перемагатиме, доти бережеться Україна. Дорогий народе, здавна українці вірили, що в ніч на Різдво відкриваються небеса. І якщо розказати їм свою мрію, вона точно здійсниться. Сьогодні мрія у всіх нас одна. І бажання ми загадуємо одне на всіх. Щоб він сконав, скаже кожен про себе. Але коли звертаємось до Бога, звісно, ми просимо ширше, просимо про мир для України. Ми боремось за це і молимось за це. І на це заслуговуємо. Щоб кожна українська родина жила в злагоді, щоб кожна українська дитинка зраділа подарунку, усміхнулась, зберегла таку важливу дитячу віру в добро і диво, щоб очі наших дітей, очі наших батьків, наших коханих, рідних нарешті не плакали, щоб добро і правда перемогли, щоб була перемога миру. І були ми, і була Україна. І неодмінно день, коли всі зберуться вдома у перший мирний рік мирного Різдва і скажуть одне одному: Христос народився. Славімо Його! Я вітаю зі святом усіх вас, дорогі українці та українки, кожному і кожній. Я бажаю щасливого Різдва, смачної куті і, звісно, миру нам усім. Бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть нашу Україну. Христос народився. Славімо Його!